наше Господу помолимся. Неже подати своїм чадом прияття роди всім, яже ко спасенню прошенням Господу помолимся. Включаєшся друг другу, і о спасенні Господу помолимся. Повручається раб Божий Алексей, раби Божий Юрій, во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа. Раба Божия Юрия, Раба Божьему Алексею, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Навіть мені молодець. Чи маєте ви її нет? Добровільно не вашу думку, брата з чоловіком Олексія, то побачите. Навіть мені помогти. Дуже добре. Благословенно царство Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно, і веки віков. Слава і честь, і вінчай!
Господи Боже наш, славу и честь венчай их! Господи Боже наш, славу и честь венчай их! Сімейного життя для всіх. Пам'ятаємо, що ми повинні не розлучатися ні з храмом Божим, ні з молитвою, ні з тими заповідями, які нам Господь заповідав. Якщо будемо вступати по цих трудопрохідних шляхах, з Богом, як сказав, без Бога не до порога, так і Господь вам буде завжди допомагати. Молімося і просім Господа Бога здоров'я, укріплення в нашому житті, в мирі, і Матінки Божої, всіх угодників Божих. Хай вони вам допомагають також.
Нехай Господь помагає, щоб між вами завжди царило взаєморозуміння, щоб ви одне одного навчилися і завжди не тільки навчилися, а взагалі дотримувалися прощати, проявляти велике терпіння, якого в нас не завжди вистачає. Щоб вам Господь помагав, щоб ви, як сказано, друг друга тягати на себе, виконували закон Христовий. Це дуже важливо, щоб ви були прикладом сімейного життя для всіх. Господь помагає вам у всьому. Нехай же ви, як випили сьогодні ту спільну чашу благословенну, то пам'ятаємо, що в житті також буде і радості, коли вони завжди у вас умножуються, якщо буде, якщо будуть якісь, може, печальні вістечки чи негаразди, то хай Господь так даєш, ми їх роздробляли на маленькі кусочки, щоб вони нас наставляли великого сліда і тягаря на серці. Було все, кажуть, завжди тільки гаразд. Нехай Господь допомагає, щоб ми, рахуючи в цьому земному житті, заробляли спасіння. Нехай на всіх шляхах вас Матінка Божа покриває свої попроманами, хранителі ваші бережуть вас. Вічно вам здоров'я, миру, благополуччя, ласки Божі на довгі многі роки. Бог благословить. Заповнене тут на вашій прозвища ваші слухами. Оце ваше, це ваше благословення, ваше іколи. Де б ви не проживали? Може, при цьому місці проживання в якомусь одному місці буде приїжджати, колись так далі. То з економіцями бути не розпочне. Це я вам буду допомагати, яка в земному житті спасіння. Спасибо.